У Виноградові стався обвал будівлі колишнього кінотеатру «Промінь». Одна людина загинула. Місцеві ж кажуть, жертв могло бути набагато більше, адже споруда знаходиться біля місцевого ринку, притул до торгових точок. І якби не скорочений графік роботи, підприємці опинилися б під завалами. 14 травня о 16:37 до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що під час проведення демонтажних робіт будівлі колишнього кінотеатру «Промінь» у місті Виноградів на вулиці Шевченка стався обвал стіни. Станом на 17 годину з-під завалів було вилучено чоловіка, якого каретою швидкої госпіталізували до лікувального закладу. Один загинув. Сила удару, коли падала та стіна, така була, що зараз там, де наше місце, де наша точка, на два пальці пилі пороху. Якщо можете собі уявити, яка сила удару була, і бачите, що робиться за війна. Там, де зараз то розбирають, там у людей все були точки. Народились у сорочці, так каже пані Світлана. Адже працівники ринку не постраждали лише через щасливу випадковість. Через карантин час роботи ринку обмежили до 15-ї години, хоч до того працювали до 17-ї. Три дні працюємо після карантину. Ми просиділи вдома 2,5 місяці. Тепер кому брату, три дні попрацювали. Лишаємося обратно без роботи, без товарися лишаємо, налоги треба платити, я не знаю, що з цього буде. То дуже, дуже велике щастя, як кажуть, тому що на території людей не було, бо ринок був вже закритий. Підприємці буквально за півгодини до завалу закінчили робочий день, але один чоловік залишився у своїй торговій точці і бачив, як обвалилася будівля. Да, я якраз чистив, дороблював свій порядок у муці. І щастя Боже, що відійшов на 20 сантиметрів, а то та куча вся би була там, де я стояв. І тьма, я втікав куди, але вже не бачив куди. Втікав. Став, потім, думаю, вже надихався того пороха у легенях, вся та грязь. Думаю, схилився, будь-що буде, думаю. І потім вже через 5 хвилин звідси вернуємося, от тоді вже побачимо, що вже прочищається за голову, і ми що тут творить. На місці вже колишнього кінотеатру мав бути супермаркет. За однією з версій, трактор випадково зніс основну стіну під час демонтажу. Будівля завалилася, і от результат. Ми так знаємо, що будуть будувати супермаркет АТБ. АТБ будуть строїти. Ну, бачите, що так достроїли, що багато і люди погибли, і ми пострадали. Про ситуацію постраждали і Сергій, який родом з Бердянська, спілкується неохоче. Загальний стан його середньої важкості. При огляді хворого множинні забійні садна обличчя і кінцівок. На рентгенограмі виявлено перелом лобкових кісток з обох сторін, сідничної зліва і розрив з духвинного членування зліва. Лікар каже, працівники-будівельники мали ознаки алкогольного сп'яніння. В нього були ознаки алкогольного сп'яніння. Ми взяли, згідно протоколу, кров на алкоголь. Вже є результати? Результати будуть досліджені, кров на алкоголь, Ужгород. Судмедекспертиза. Тим часом у прокуратурі повідомили про першочергові слідчі дії. Встановлюється законність проведення вказаних робіт, дотримання заходів безпеки при їх проведенні та інші необхідні обставини. Попередня правова кваліфікація у даному провадженні – порушення вимог законодавства про охорону праці, що спричинило загибель людей або інші тяжкі наслідки. Наразі триває подальше розслідування. Ждало два працівника, два будівельника. На жаль, один із них не вижив, а один в більш-менш стабільному стані. Був відправлений до швидкої, до лікарні. За цим фактом порушення умов праці при проведенні будівельних робіт, зареєстроване кримінальне провадження органами поліції, яке розслідується, я взяв на контроль щодо даних або щодо перевірки законності надання дозволів на проведення таких робіт. Вже наступного дня виноградівські підприємці, які працюють на місцевому ринку, що постраждав внаслідок падіння сусідньої будівлі, вийшли на акцію протесту з вимогою про доплату та знайти відповідального за трагічний випадок. Вот это вот наши рабочие места. Это было все завалено. Мы вчера своими руками, вот они все были, все мы своими руками помещение, вот эти вот камни были, это все здесь. Никто не пришел, никто не обратил внимания на это. Никого не было.
Підприємці зазнали збитків на тисячі доларів, адже тепер під завалами увесь їхній товар. Тут мої були, і три торгові точки тут, шість торгових точок. Просто-напросто все завалили. Нагадаємо, місцеве самоврядування чи представники депутатського корпусу різних рівнів відповідальності за трагедію та її наслідки не несуть. Адже йдеться про приватну власність, де здійснювали будівельні роботи. Вже по обіді п'ятниці представники власника будівлі приїхали у Виноградів, де повідомили, що беруть на себе відшкодування усіх збитків, у тому числі і родині загиблого.